Цієї ночі, нагадаю, Росія вдарила по Харкову. Ракетний удар припав по складських приміщеннях одного із комерційних підприємств. Була пожежа. Постраждав, на жаль, чоловік, який перебував неподалік епіцентру вибуху. Про це повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Ще одна ракета потрапила на територію приватного будинку у селищі Великий Бурлук. Обійшлося без жертв та поранених. За попередньою інформацією прокуратури, регіон обстріляли ракетами С-300. Поки що це уся інформація від речника Харківської обласної прокуратури. Я думаю, що деталі ми почуємо, можливо, і від мера, і від інших представників влади. Тому очікуємо інформацію додаткову. А далі